Новина жовтня. Адель повертається. Співачка вперше за 5 років дає інтерв'ю журналу Vogue і з'являється одразу на двох обкладинках – американського видання та британського видання. Адель шокує інформацією про схуднення на 45 кілограмів, розлучення з чоловіком і нове кохання. Отже, все по порядку. Починаємо зі схуднення. Ми бачили ці фото, як Адель худла, дуже багато коментарів, позитивних, негативних, для чого. Перш за все, мій коментар, я думаю, це круто для здоров'я, виглядати так, як зараз вона виглядає, тому що коли ти худий, ти можеш більше зробити, в тебе менше хвороб. Друге, значить, Адель коментує своє схуднення, воно зв'язано з тривожністю після розлучення з чоловіком. Бізнесменом, американським бізнесменом, у неї з'явилася ось ця тривога. Отже, прочитаємо її цитату. «Я почала займатися спортом через свою тривожність. Я зрозуміла, що коли я тренуюся, я почуваюся краще. Мова ніколи не йшла про те, щоб схуднути. Я подумала, якщо я зможу зробити своє тіло фізично сильним, якщо я зможу це відчути і побачити, то, можливо, одного разу я зможу зробити свої емоції і свій розум фізично сильним». Йде мова про ментальне здоров'я, адже ось ці навантаження, вони допомагають звільнити свої негативні емоції і переживання. І круто, а Адель знайшла свою форму, свою формулу, і форму, і формулу, ось так, з приводу схуднення. Я вважаю, що вона виглядає круто, хоча було дуже багато негативних коментарів, і це на неї теж повпливало. Слухайте, публічні люди, як вони це все витримують? Скільки хейту, скільки любові. Прочитаємо. «Моє тіло було об'єктивізованим протягом усієї моєї кар'єри. Не тільки зараз. Я розумію, чому людей це так шокує. Я розумію, чому деякі жінки особливо постраждали. Візуально я втілювала безліч жінок. Але я все та сама людина. Найгірше в цьому те, що найжорстокіші розмови про моє тіло вели інші жінки. Я була страшенно розчарована цим. Це зачепило мої почуття», розказала Адель журналу Vogue. Ну, що можна сказати, американці, вони зазвичай сприймають усіх. І там навіть може бути таке, якщо на вулиці скажуть, що там ти товстий, ти жахливо виглядаєш, можуть навіть на тебе в суд подати за образи. Тому багато жінок теж повних, я думаю, що вони її постійно підтримували, тому що вона була нестандартна, а зараз ніби Адель переходить у стандарти краси, хоча пов'язує вона це зовсім з іншим. Тому я думаю, що нам потрібно приймати Адель, яка вона є, якою вона себе зараз відчуває, і я думаю, що для здоров'я це набагато краще. Отже, поїхали до розлучення. Адель, значить, зі своїм чоловіком, американським бізнесменом і філантропістом, вони познайомилися у 2011 році. У 2012 вони офіційно заявили про свої стосунки, а у 2016 вони взяли шлюб. Ось такі, така фактологія. У 2019 році вони заявили про розлучення, але лише у цьому році, на кінець-то, їх розлучили. Що каже співачка Адель про своє розлучення? Що це була її ідея. Сімон Конекі, так звати її екс-чоловіка, подивитися ці світлини, ми їх пам'ятаємо, саме такою Адель була раніше. І, значить, читаю англійською мовою тут: «I was just going through the motions and I wasn't happy», Adele said. «Neither of us did anything wrong. Neither of us hurt each other or anything like that». Вона каже, що ніхто нічого не забагав наших стосунках, ніхто чи щось такого не плану. «It was just I want my son to see my really love and be loved». Я просто хотіла, щоб мій син побачив, як я кохаю і як кохають мене. Це дійсно важливо для мене. «I've been on my journey to find my true happiness ever since». І я подорожую, аби знайти оцю
це справжнє кохання. Нагадаємо, що у співачки є син від цього шлюбу, йому 8 років, і їй було дуже складно пояснити, чому вони розлучаються. Адель писала для цього ось цей альбом, який називається «30». Ми знаємо, що Адель називає альбоми цифрою, це означає дата її народження, 30 років, 23 роки в неї був альбом. І вона випустила навіть пісню «Easy on me», що означає «легше зі мною», де вона згадала про якраз дитинство, про період материнства, одруження і можливого розставання. Давайте послухаємо фрагмент. Це відео за один день набрало понад 50 мільйонів переглядів. На жаль, більше дати не можу, адже YouTube може заблокувати це відео. Тому можете перейти і переглянути цей відеокліп, послухати. Круто, як завжди. Браво, Адель. Отже, приходимо до стосунків, розлучення. Вона каже, що їй було дуже складно так упоратися з тривожністю, коли життя розвалилося. Їй допомогли зустрічі з психотерапевтом і заняття спортом. Люди були скрізь, намагалися отримати історію, і я просто ненавиділа це. Мені було соромно, мені було справді ніяково. Коли ти вже не можеш зробити так, щоб щось спрацювало. Нас, жінок, вчать продовжувати намагатися, навіть у фільмах, які ми дивилися, коли ми були маленькими. Тоді це розбило мені серце, але зараз це здається мені дуже цікавим, як нам кажуть, щоб ми просто проковтнули це. Ось такі непрості слова співачки Адель. В інтерв'ю співачка також не відкидає, що причиною розлучення може бути саме вона через її складний характер. До речі, щодо опіки над 8-річним сином, вони її поділили порівну. Молодці. Ну, а щодо багатомільйонних статків, переважно зароблених співачкою, широкий загал навряд чи знає. Адже екс-подружжя уклала угоду про конфіденційність, так що ні слова про це. Нового хлопця Адель звати Річ Пол, і він один з найвідоміших і найбагатших спортивних агентів у світі. Статки 40-річного Пола складають 34 мільйони фунтів стерлінгів. Він агент легенди NBA Леброна Джеймса. Адель каже, що у мене були побачення до Річі, але не вдалі. Ті хлопці ненавиділи це. Для них це було стресом, коли їх бачили на вулиці зі мною. У той час, як його це зовсім не бентежить. Він прекрасний, він до біса смішний і розумний. Ось так Адель коментує стосунки з Полом. Отже, будемо стежити за цією парою. Ну і чекаємо вихід на новий альбом співачки Адель, який анонсований уже наступного місяця. Отже, чекаємо в листопаді її альбом, будемо слухати і насолоджуватися, співпереживати, адже у цьому альбомі наголошую, що Адель саме розповідає про дитинство, стосунки, материнство, розлучення з чоловіком. Ось так все непросто. І один раз також читав я інтерв'ю Адель, вона розказувала, що пісні пишуться, коли боляче, коли сумно, коли ти переживаєш розрив. І в цьому інтерв'ю вона заявляла, що коли в неї все було добре, ідеально, вона не могла написати жодної пісні. Ось такі от творчі люди. Друзі, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Буду вам вдячний. Мене звуть Ростислав Калацинський. Я без камер не працюю. Далі буде спекотніше. Спіть спокійно.